Таким чином молодь відпочиває вечірній час. Чому тінейджери руйнують рідне місто замість його облагородження? І залишається ще одне питання – коли буде відремонтована понівечена частина огорожі? Доволі часто краснолучани можуть побачити щось зруйноване чи поламане. Вони вважають, що приведення Красного Луча до ладу замало. Необхідно змалку виховувати в мешканцях міста повагу та любов до рідного краю. А вот это вот люди, которые, это варвары, это самое настоящее. Он же придет сюда завтра, придет послезавтра, с ребенком придет, все. Как на это смотреть? Это ужасно. Все ломают, так? Вы прекрасно понимаете, никто ничего не строит, все доламывает. И что останется вам, нашему поколению, я не знаю. В парку прогулюються батьки з дітьми. Ввечері тут збираються молодь. А коли прибирають торгові палатки, понівечену частину огорожі бачать всі неозброєним оком. Видите, вони тут от все розломане, поломане. Ну, не красиво. Центр міста отакий от і всі здесь. Я, наприклад, за те, щоб його дійсно зробити красивим. Конечно, это хамство, что разрушили. Ну, администрация же должна все-таки контролировать это. За то, что что-то ломается, и особенно ограждение, особенно в центре нашего города, просто обидно. За то, что это видят маленькие дети, за то, что мы проходим мимо, неуютно. В управлінні житлово-комунального господарства нам повідомили, що виділені гроші були витрачені на прибирання та підготовку міста до свята. Об'єкти, які залишились без уваги, будуть відремонтовані найближчим часом з додаткових коштів. Лариса Литвин, Катерина Єрмак, новини ТРК «Луч».